Тернопільські сноубордисти з цьогорічного чемпіонату України привезли 12 нагород. У кожній із вікових категорій спортсменам вдалося вибороти призові місця. Першість здобули у юнацькому чемпіонаті, срібними призерами стали серед юніорів та дорослих. Було два види змагань – паралельний слалом і паралельний слалом гігант. Тому 12 медалей, але чемпіонів троє. Ну, взагалі, учасників з Тернополя ми десь везли 30 чоловік приблизно всіх вікових категорій. В нас є як і старші, так і маленькі діти 2006 року народження. Це самі молодші, які мають, ну, можуть приймати участь в цих змаганнях. В юнацькому чемпіонаті в нас в загальному рейтингу перше місце серед шкіл і серед областей. В дорослому чемпіонаті і юніорському чемпіонаті то в нас друге місце. Це не передати просто словами, коли от стоїш і бачиш, коли твій спортсмен стартує в фіналах за перше, за друге, і ти тримаєш кулаки і бачиш, як вона працює, чи він і на що спроможний спортсмен, бо викладається на максимально, бо розуміє, що це одні такі змагання в Україні. На карпатських гірськолижних трасах вихованці Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи «Екстрім» змагались у двох дисциплінах – паралельний слалом та паралельний слалом-гігант. Двоє сноубордистів на час спускалися по паралельних трасах, прагнучи випередити один одного. Я займаюся вже досить довгий період свого життя, можна сказати, половина свого життя, так як вже займаюся 7 років. Ну, я була неодноразово чемпіонкою України, також призеркою чемпіонатів України. Ну, цього року мені теж вдалося гарно виступити, і я знову таки чемпіонка України. Я вже досить довго беру участь в змаганнях. Ну, на цих змаганнях, на чемпіонаті, я зайняла третє місце першого дня в дисципліні гігант-слалом, а другого дня в дисципліні слалом зайняла вже друге. Я на чемпіонаті України зайняла перше і третє місце. Першого дня я зайняла у слалом гігант перше місце, а слалом третє місце. Найвідповідальнішими і чи не найважчими, зізнаються тернопільські сноубордистки, видались дорослий та юніорські чемпіонати. Почала тренуватися ще в другому класі. Зараз я вже на третьому курсі університету і йшла до цього довго. Минулого року я також була перша на чемпіонаті України, але цього року мені вдалося виступити ще краще. На дорослому чемпіонаті України я була третя і виконала майстра спорту. На юніорському чемпіонаті в нас було два дні старту і два дні я була перша. Календар змагань чималий, розповідають тренери. Чи не щомісяця є по 2-3 виїзди. Вихованці «Екстріму» проявляють свої спортивні вміння не лише в Україні, але й за її межами. Нещодавно двоє тернопільських сноубордисток повернулися з Туреччини. Дівчата цьогоріч отримали ліцензію на участь у Європейському молодіжному олімпійському фестивалі у складі української збірної. Збірні України видавалась форма. Це фестиваль відбувався в Туреччині пару днів тому. Там були досить багато європейських країн. Змагання проводились на високому рівні, траса була складна, там було один день тренування і два дні старту. Щоб вибороти ліцензію на ЄМОВ, ми їздили за кордон і там виборювали, ну, збирали очки. На ЄМОВ відбиралися кращі спортсмени України. Попереду дні тренувань, вдосконалення техніки і підготовки до чергових змагань, адже здобуті нагороди не є кінцевою метою. Ми стараємося максимально підійти до планки олімпійські ігри. І з кожними змаганнями чемпіонати України, серед юніорів, дорослі чемпіонати, Кубки України та європейські змагання, чемпіонати світу серед юніорів. Скажімо так, підвищуємо кожен рік планку, стараємося, хоча чуть складніше, бо нема фінансування, але ми все рівно виходимо з того, що маємо.